підколов дрова і відрубав пальці сину. У Кам'янському ввечері неділі чоловік випадково вдарив лезом по руці 12-річного хлопчика. Постраждалого відвезли до Дніпра у дитячу лікарню. Понад 3 години медики намагались врятувати руку. Зараз стан хлопця важкий, кажуть лікарі, через кровотечу та психологічний шок. Пальчики ти привезли, вони були на кожних лоскутах. Ми привезли реімплантацію 4-го і 3-го пальців. Второй пальчик нам не вдалося. Прийшлося сформувати культю.